Найзамінованіша у світі. Такою наразі є Україна. Як повідомив президент Володимир Зеленський, через російські боєприпаси небезпечною є практично третина території країни. За оцінками різних експертів, на розмінування після війни знадобиться кілька десятків років. Засмічена ворожими вибухонебезпечними предметами і Дніпропетровщина. Зокрема, громади, які найближче до лінії фронту. Як їх розчищають та як цьому може посприяти подорож одного велоентузіаста? У наступному сюжеті. На Дніпропетровщині триває розмінування полів, аби посівна була безпечною. За словами надзвичайників, таких сільгоспугідь мають обстежити майже 3000 гектарів. Але загальну площу, яку треба розмінувати, зможуть назвати після війни. Вже є план розмінування, який затверджений головою Державної військової адміністрації, погоджений з Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Там вже є перелік громад, які будуть підлягати гуманітарному розмінуванню. Тобто він вже є визначений. Ми тільки не зможемо приступити вже конкретно після завершення вторгнення. Рятувальники наголошують, мають все необхідне для піротехнічних робіт. Територію обстежують і дронами. Після кожного обстрілу дуже багато надходить заявок. Виявляли дуже велику кількість вибухонебезпечних предметів. Насамперед, це були у нас протипіхотні міни, такі як міни ПФМ-1С, міна «Пелюстка», напевно, всі її бачили, вона у виді метелика. І також касетні елементи до реактивних систем залпового вогню. Це Торнадо С, смерчі, урагани. За статистикою ДСНСників, у 2022 році через ворожі міни постраждали 13 мешканців Дніпропетровщини. Загинули 9, з них двоє дітей. На жаль, є жертви цьогоріч. Тож рятувальники вкотре нагадують, аби не наражатися на небезпеку, не варто вештатися, де заманеться. Аби мінімізувати ризик поранення та загибелі дітей, українські надзвичайники у співпраці з дитячим фондом UNICEF Ukraine розробили сайт. На ньому матеріали змінної безпеки для малечі, підлітків, батьків та педагогів. Інформація у вигляді коміксів, ігор та мультиків. Можна вивезти в ліс і підірвати. Як тобі ідея? Погана ідея, Димоне. Після такого фінта ти без рук, а то і без голови залишишся. Так ми ж акуратно. Димоне, це протипіхотні міни. Вони здетонувати можуть від будь-якого руху або тряски. Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101. А британець Том Хашемі, аби зібрати кошти на розмінування України, проїде через всю Європу. 2000 кілометрів на велосипеді від Лондона до Львова. Обрав такий маршрут, бо веде бізнес і в Британії, і в Україні. Велосипед, на якому я їхатиму, розфарбований у символічні кольори українського прапора та Великобританії. Перед розфарбований в синьо-жовтий колір, а задня частина – кольори прапора Великої Британії. Це символізує, що я їду з Великобританії в напрямку України. Велостарт 28 квітня. Заплановану відстань мандрівник прагне подолати за 14 днів. Гроші збирає через фандрайзингову платформу. Половина суми вже є. План – зібрати 20 тисяч фунтів. Цього вистачить на виявлення та знешкодження в Україні майже 40 нерозірваних мін і снарядів. Безпеки та затишку вам бажають Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».